Так, у нас тут бригада білорусів, значить, які воюють проти російських окупантів, от їхній командир. Скажіть, будь ласка, скільки у вас білорусів в підпорядкуванні? Где-то чоловік 60. 60, да? Всі готові підготовку боїв пройшли? Всі готові убивати русских. Белорусов, которые придут на эту землю с оружием. Ну, конечно же, чеченцев. Как же без чеченцев? А не боитесь, что будем повернуться в Белоруссию, что до вас как ставитесь будут? Я вернусь только в свободную Беларусь. Тобто на танках, да, я так рассказал? Да. Передаю привет всем чеченцам, всем, кого избивал. Привет.